Отож, інформаційний день продовжує свою роботу, 12:28. І, зокрема, нагадаю на початку, що сьогодні у вас, глядачі, запитуємо таке. Чи готові ви платити за подачу води в окупований Крим? Якщо так, 0800 305 201, якщо ні, 0800 305 202. І можемо вже підбити першу риску, підвести під першою половиною дня. 93% глядачів, які телефонують на безоплатні гарячі лінії, не готові платити за подачу води до Криму окупованого, і лише 7% готові. Про це та інше далі говоримо. Олексій Мельник, співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова. Пане Олексію, доброго дня. Вітаю вас. Перше запитання, звісно, що стосуватиметься Криму і подачі води. З'явились такі ідеї в владній команді, тепер вже відхрещуються, кажуть, що це була окрема думка окремого депутата, але не просто депутата, голови фракції «Слуги народу» Давида Рахамії. По-перше, чи доречно зараз про це говорити і чи доречний, наприклад, компроміс, який він озвучує? Ми воду в Крим, а російські військові з Донбасу. Стосовно питання, чи доречно про це говорити, однозначно так. При цьому я хотів би зазначити, що, очевидно, про це потрібно говорити не на ток-шоу, не робити якісь необдумані політичні заяви, а про це потрібно говорити в експертних колах, про це потрібно говорити на рівні урядових експертів, неурядових експертів, можливо, консультуватися час від часу з зарубіжними партнерами, тому що питання надзвичайно актуальне. І я в двох словах хочу пояснити, чому. По-перше, відомий факт те, що Крим забезпечувався на 85% через Північно-Кримський канал. І за останніми повідомленнями, які йдуть від окупаційної влади в Криму, вже десь в березні місяці очікується гострий дефіцит питної води. Були вже рішення стосовно обмеження подачі води, наприклад, в столиці окупованого Криму, Симферополі. І це про що нам говорить? Це говорить про те, що 5 років, які пройшло, окупаційна влада практично не зробила нічого, навіть щоб підступити до вирішення цього питання. І в якийсь момент, враховуючи, знову ж таки, за посушливу зиму, 7-річний чи 12-річні цикли опадів в Криму, може виникнути катастрофічна ситуація, яка спонукає Кремль до того, щоб приймати якісь радикальні рішення, і цим радикальним рішенням є відкриття каналу. А яким чином він може бути відкритий, чи який погляд Росії на відкриття цього каналу, це вже інше питання, яке також потрібно обговорювати. Тобто ми можемо боятися якогось просування росіян з Криму, чи про що ви? Ну, однозначно можна сказати, що Росія як мафія зробить пропозицію, від якої важко буде відмовитись. Це може бути шантаж застосуванням якихось економічних методів, можливо, військовий шантаж. І також не можна виключати той варіант, ці ідеї звучать в російському десь дискурсі, це про те, що ця вода йде через Дніпро, яке починається в Росії і так далі, і так далі. Тому Росія має повне право силою відкрити цю воду. Тобто відстань від Кримського перешийка до шлюзу, де перекривається ця вода, це практично день військової, масованої військової операції. Це може бути як шантаж цієї операції, це може бути реальна операція. Тобто це загроза для України, безпекова загроза. При цьому я хочу сказати, що якщо питання це продумувати і готувати, тобто стратегічно, то тоді це може бути дуже потужний інструмент в руках України для того, щоб домагатися політичних, не торгових, не економічних, а політичних поступок з боку Росії. Ой, ми, до речі, коли готували це запитання зараз для опитування, то у нас виникла дискусія, як правильніше вживати – окупований чи анексований Крим? Чи це не питання таких? Ні, я боюсь, що від цього суть проблеми не міняється, тому що дехто ще наполягає на тому, що це має бути незаконно анексований, тому що, очевидно, є і законна анексія там, за результатами, наприклад, якихось воєн в історії. Але суть від цього не міняється, те, що це окупований, анексований український Крим. Добре, чи можемо припускати, що ідея зараз обговорюється між українським і російським керівництвом відкриття цього шлюзу, запуску води в Крим, якась підготовка, наприклад, до майбутньої нормандської зустрічі? Хоча я поки що не бачу, якщо чесно, чи є якась конкретна дата, коли вона відбудеться? Наразі це обговорення відбувається в порядку обміну заяв. І причому ці заяви йдуть, як ми бачимо, десь на другому чи на третьому рівні, тобто зондується ґрунт, Чи може бути таке предмет обговорення? Невідомо також, чи піднімалось питання Криму на, можливо, на рівні там, чи міністрів. Тут у мене немає такої інформації і, скоріш за все, цього не було останнім часом. Але при цьому я хотів би ще раз просто наголосити на тому, що від того, що ми уникаємо від цього питання, обговорення цього питання або виносимо його в публічний простір, від цього проблема не вирішується. Більше того, як ми бачимо, наскільки полярні є точки зору, тобто є бізнес-підхід, який, на мій погляд, абсолютно абсурдний, коли це звучить від офіційних осіб, є абсолютно радикальний підхід, але це питання потрібно обговорювати, його потрібно готувати, і воно повинно бути, образно кажучи, вплетено в загальну стратегію деокупації Криму. Дивіться, давайте ще поговоримо про теперішні кадрові ротації, які відбулися в Офісі Президента. Андрій Єрмак тепер став головою цього Офісу. Ми знаємо, що це такий контактер з російською стороною, принаймні випливає з офіційних заяв якихось і дій. Чи якось його роль тепер зміниться з тим, що він став і має нову посаду? Він тепер війшов в РНБО, вже офіційно з'явилася інформація про те, що його ввели туди замість Андрія Богдана, який вийшов у відставку. Очевидно, в нього розширились повноваження. Тепер він, по суті, відповідає не лише там, за ті окремі доручення, які йому дав президент, а він відповідає загалом за організацію роботи Офісу Президента. Є питання стосовно того, наскільки чи ця структура, Офіс Президента, може переймати на себе повноваження уряду України чи Міністерства закордонних справ. Те, що він знаходиться в контакті з представником від російського президента, в цьому теж немає нічого страшного, тому що дійсно це бізнес президентів. Такі питання вони насамперед повинні вирішитися на рівні президентів. На чому я хотів би наголосити, є багато критичних зауважень, є багато сумнівів в тому, яку лінію буде відстоювати новий керівник Офісу Президента. Але головне, на чому я хотів би наголосити, що будь-які дії, відповідальність за них буде нести президент Зеленський. Тобто Єрмак є людиною президента, але будь-які дії, якщо це буде успіх, добре, якщо це будуть провали, то це все одно лягає на плечі президента Зеленського. Просто хочеться зрозуміти, яка його роль, тобто що він зараз робитиме. Те, що й до того робив, тобто це перемовник, який представляє нашу позицію, певно, умовно кажучи. Я думаю, що він буде робити те, що він робив. Єдине, що крім того, в нього ще розширився спектр повноважень, про що я сказав з самого початку. При цьому слід також згадати, що змінився його візаві з російського боку, пан Козак, який, на мою думку, на думку багатьох експертів, є більш небезпечним, більш підступним, ніж Сурков. Тобто це, скоріш за все, не зовсім сприятлива ситуація для України, тому що буде більш хитра політика, буде більш підступна політика з боку Росії. Ну, він, Козак, має на увазі, далеко не новачок у цих всіх справах підкилимних, справа з федералізацією Молдови, так звано, це ж його рук, також так званий план Козака. Ми можемо щось такого очікувати від нього і в Україні? Тобто якась пропозиція, мовно кажучи, якогось документа, які, знову ж таки, всі оці дурнуваті думки Кремля просто будуть винесені в якийсь документ, який буде представлятися Україні? Абсолютно. Імовірно, те, що можна від нього очікувати щось подібне. Якщо ви подивитеся так званий план Козака для Молдови 2003 року і Мінські угоди, там багато спільного. При цьому також важливо пам'ятати, що той план він теж не спрацював. Тому що президент Молдови відмовився підписувати його. Так. Комуніст, до речі, як не дивно. Комуніст. Але потім Козак ще досить успішно провернув операцію з минулого року з руйнуванням коаліції, формуванням. Тобто Козак, він буде діяти більш хитро. Тобто він буде намагатися якісь створювати альянси, він намагатиметься вбивати клин в українську еліту. Чому я згадав долю плану Козака для Молдови? Тому що це, знову ж таки, не гарантія. Який би він не був креативний, який би він не був мудрий, підступний, все одно це залежить від України. Чи ми зможемо вчасно розгадати цей план, чи ми зможемо виставити свою позицію, і найголовніше, чи ми зможемо нарешті показати нашу стратегію. Тому що, наскільки мені відомо, обіцяна стратегія, про яку в тому числі говорив міністр Пристайко, що її не було кілька місяців тому назад, досі так ми її не бачимо. Півроку вже пройшло. Стратегія маєте на увазі до наступної зустрічі вже? Стратегія деокупації, стратегія врегулювання конфлікту. Тобто, в тому числі кримське питання, в тому числі якісь окремі аспекти цього питання, як подача води чи розведення сил. Тобто, чи ми бачимо цілісну стратегію врегулювання конфлікту і те, на чому... Тому що зараз наразі, якщо ми повертаємося знову до того, як буде діяти Єрмак, я думаю, що він все-таки буде діяти на свій власний розсуд і, можливо, враховувати позицію президента. Але важливо, щоб він діяв на основі стратегії. Тобто, щоб всі дії, всі ініціативи, які він, всі компроміси, щоб вони відповідали, чи було відповідь на питання, чи це відповідає нашій стратегії. Ось тоді можна буде говорити про якусь перспективу успіху. Добре, є ще одна заява, яку варто, на мою думку, обговорити. Заява йде з вуст Олександра Корнієнка, це заступник голови фракції «Слуги народу». І він говорить про те, що в «Слузі народу» залишається на позиції не закріплювати в Конституції ніякого особливого статусу для окремих районів Донецької та Луганської областей. Чи означає ця заява, що дійсно є така стала думка і дійсно українська сторона на це не піде, як того хоче Росія? Ну, як на мене, це добра новина, що «Слуга народу» не збирається закріплювати особливий статус Конституції. При цьому, якщо ми говоримо, там, наприклад, про перспективу наступної зустрічі в нормандському форматі, то я впевнений, що Росія буде насамперед знову наполягати на виконанні цієї політичної частини домовленостей. У нас є Мінські угоди, де також написано це текстом. Тобто, ота ініціатива, яка була заявлена стосовно перегляду Мінських угод, де вона, на якому зараз етапі, наразі невідомо. Тобто, Росія категорично проти цього. І, врешті-решт, питання стане. Якщо не будуть змінені Мінські угоди, не будуть внесені корективи в ці Мінські угоди, то все одно це питання буде ставитися насамперед з боку Росії. І я не виключаю, що воно час від часу буде підніматися нашими французькими і німецькими партнерами, тим більше враховуючи там зміни позиції Макрона, ті події внутрішні, які відбуваються зараз в Німеччині стосовно зміни канцлера. Маємо дзвіночок телефонний, зараз послухаємо нашого глядача. Доброго дня, як вас звати, звідки ви телефонуєте? Ви з нами? Так, добрий день. Добрий день, як вас звати, звідки дзвоните? Олександр. Олександре, кажіть, маєте запитання чи хочете висловитися? Я киянин, я з приводу води в Крим. Я вважаю, що аргумент Росії, верніше Кремля, стосовно того, що Дніпро починається, скажімо так, на російській території, це не є аргумент. Якщо Дніпро починається в Росії і воно впадало як природне джерело в Криму, в Чорне море, це можна було б розглядати як аргумент. А в нашому випадку це штучна споруда, і ми в жодному разі не маємо права йти на цю провокацію і хитрий ход Кремля. Тобто ви проти того, що вода подавалася в Крим, правильно я розумію? Звісно, в жодному разі. В жодному разі не треба покращувати умови утримування окупованих територій окупантам. Розуміло, дякую за дзвінок. Продовжуємо обговорення в студії. Пропоную, пане Олексію, ще поговорити про таке. 5 років Мінську, мінським домовленостям маємо. І що ми бачимо? Коли Зеленський робив свою кампанію передвиборну, то він говорив про те, що мінські домовленості – це дуже погано і треба шукати їм альтернативу, відмовлятися від них. Що ближче ставало до цих виборів, то м'якшою і іншою позиція була. Зрештою, ми вийшли на те, що мінські домовленості залишаються, перемовний процес якийсь іде, і є вже навіть певні домовленості, наскільки ми розуміємо з тих заяв, що вибрана ще одна точка, де має бути відведення на Маріупольському напрямку. Чому так думка Зеленського змінювалася, як ви вважаєте? Від несприйняття до тепер вже, розуміємо, сприйняття. Мені важко сказати, яка насправді думка президента Зеленського, і це, до речі, найбільше питання, тобто, чи є в нього ця позиція і яка ця позиція, тому що вона час від часу змінюється, в чому теж немає там абсолютно нічого ж такого поганого. Але повертаючись до того, до безальтернативності мінських домовленостей. Як в тому старому фільмі, все так, лише трішечки не так. Я погоджуюсь з тим, що наразі немає іншої альтернативи, як документу. Тому що є Мінськ, є пакет, до речі, яким прописано також розведення сил, і немає нічого іншого, тобто немає альтернативи. Але вона не з'явиться. Мінські домовленості наразі не повною мірою, але достатньо влаштовують російську сторону. Мінські домовленості влаштовують наших переговорників з боку Німеччини, з боку Франції, ОБСЄ, тому що це план, який дозволив зупинити конфлікт, тобто ескалацію цього насильства. І, в принципі, це програма мінімум, якої вони досягли. І вони не з'являться, ці мінські чи альтернатива мінським домовленостям, якщо цього не зробить Україна. Тобто потрібно обґрунтувати, показати цей план, переконати насамперед наших партнерів і примусити, я не знаю як, це дуже важко, але примусити Росію погодитися. Якщо не вдасться примусити їх погодитися, то принаймні переконати наших партнерів, що це дійсно є альтернатива. 5 років мінських домовленостей ми маємо те, що називається конфлікт низької інтенсивності, який вже зараз дедалі показує ознаки заморозки. Тобто мінські домовленості, попри навіть термін, який там їм був визначений на виконання, він був вже просрочений, вони не спрацювали. Тобто їх мета була деескалація, і зараз мета Росії – це досягнення перемоги над Україною, тобто дезінтеграція України. Мета наших партнерів, як я вже казав, це просто зупинити кровопролиття. Мета України – це вирішити конфлікт. І тому, якщо мінські угоди цього не здатні досягнути, 5 років – це достатній термін, тоді треба пропонувати переконливо наш український план, який буде альтернативою. А плану немає, наскільки ми розуміємо. Плану наразі ми не бачимо. Якщо говорити про самі мінські домовленості, то я вже згадував про те, що нова точка вибрана на південному напрямку. Це підготовка, знову ж таки, до нормандської зустрічі, тобто, щоб українська сторона показала, от у нас є те-то, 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 і взагалі з чим ми маємо туди приїхати? Нам треба, умовно кажучи, про щось прозвітувати. Ви абсолютно правильно кажете, тому що це одна з домовленостей, яка була там досягнута, тобто будуть ще точки розведення, тобто процес цей буде продовжуватись. І для того, щоб ця зустріч стала можлива, особливо, щоб погодився на нього президент Путін, звичайно, Україна має щось показати. Але я абсолютно впевнений, що буде 1, 2, 3 точки розведення, будуть нові пункти перетину. Це не те, що потрібне Путіну. Путіну потрібна політична частина мінських домовленостей. Тобто це особливий статус, це рішення про вибори. Це те, що потрібно Путіну. І наразі вже була заява міністра Пристайко про те, що підготовка практично не ведеться до зустрічі, яка мала відбутися в квітні. Ну і нам залишилось не так багато часу, щоб побачити результати. Це в квітні мали президенти зустрічатися чи МЗС? Ні, мала бути зустріч на найвищому рівні в Берліні. Я дуже дякую за розмову. Олексій Мельник у нас був в гостях, співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова. О 13-й будуть новини, зокрема, в випуску розкажуть про таке. Суховантаж із Китаю, команда якого перехворіла, має зайти до порту Одеси. Екіпаж зустрічатимуть медики. Подробиці дивіться вже о 13-й годині у випуску «Часу новин». Інформаційний день підхопить обов'язково ефірну естафету.